Так все-таки латати чи садити? Як і те, і інше. О. Якщо брати за 100% проблему, то в цій проблемі 50% це фінансування. Без фінансування доріг ми мати не будемо. Треба говорити чесно, правді очі, треба дивитися. 30% це реформа дорожнього господарства і вимоги до дорожників, які халтурять, і є маса проблем. І 20% це корупція. От я би так розклав пріоритети. 20% корупція, тому що якщо навіть ми поборемо повністю корупцію, ми зможемо зробити відносно того, що робимо сьогодні, на 30% більше. Ось це, панове, на